охрани Конкову, ну, за вашим наказом, це штаб тільки що прибув. Вітаю вас, прекрасно, наші нас. Балончик зі сльозогінним газом, гумова палка, травматичний пістолет та кайданки. З таким набором спецзасобів вперше заступає на службу з охорони громадського порядку нацгвардієць 2-го патрульного зводу 2-ї роти Андрій Ліпашов. 25-річний чоловік до вступу до лав Національної гвардії працював електрослюсарем. Говорить, у перший свій робочий день патрулюватиме вулицю Соборну. Нас підготовували, інструктивні навчання були. З того, як діяти на вулицях, як затримувати, як проводити поверхневу перевірку та огляд. Вивчали статті Закону України про Національну гвардію, згідно яких ми можемо застосовувати заходи фізичного впливу та спеціальні засоби. І на основі цього вже якось формувалось враження того, що я буду робити на вулицях. Сподівання теж кращі, що наводити трохи порядок на вулицях міста, не допускати розбою, там, безпорядків. Порушення громадського порядку. Андрій Ліпашов у перший свій робочий день патрулюватиме до 22.00. Його група складається з 3 військових. Говорить, підготовка до першого самостійного патрулювання тривала 2 тижні. Ситуацій було не так багато, ще впереді буде набагато більше. Основне, що п'яні люди, нетрезвий стан, ну і наркоманія. Все найчастіше зустрічається на вулиці. Розвід бійців військової частини 3039 Національної гвардії України відбувався на 8-му причалі. 11 бійцям призову 1-20-21 видали ліхтарики, започаткувавши нову традицію у військовій частині щодо першого самостійного несення служби. Раніше вони у нас стажувалися у підрозділах, стажувалися як стажери під час проходження практичного виконання завдань у місті Миколаєві. 8 військовослужбовців заступили у нас в центральний. 3 військовослужбовці заступили в заводській. Щотижня разом з Національною поліцією проводиться аналіз вуличної злочинності. І по цьому аналізу і заступає особовий склад Національної гвардії. Завдяки спільним діям вулична злочинність у нас зменшається більше ніж на 20%. Особовий склад Національної гвардії залучається такі, як центральний, заводський та інгульський. Також під час розводу 16 військовослужбовців отримали грамоти за зразкове виконання військового обов'язку. За словами Артема Щербакова, 28 липня загалом заступило на служби з охорони громадського порядку 80 бійців Національної гвардії, 2 службові собаки та 6 автопатрулів. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.